найбільше люблю просідати. А чому, Катю? Тому що мені подобається просідати. Баскетбол і... приїхати на скакалках і віджиматися, робити прес і підніматися на турніках. Я найбільше люблю стрибати на скакалки. Чому? Тому що це весело. Я люблю найбільше спорту карате. Чому? Тому що я люблю битися. Бігати. Ну, що я це люблю. Від спорту, то мій любимий вид, це коли там сідають на тренажер, ставлять ножки, там є підставочки такі, вони мені подобаються, і отак от роблять, мені подобається цей тренажер. Я найбільше люблю футбол. Чому? Бо там можна забивати голи. Я найбільше люблю плавати. Я найбільше люблю стрибати. Чому? Тому що весело.